У цій відеороботі ми хочемо відмітити тих, хто однозначно заслуговує на увагу. Тих, хто невтомно веде нашу країну до перемоги. Збройні сили, ДСНС, волонтерів, бізнес, політику, а також журналістів, IT, медіа, простір. І всіх, хто не зупиняється і працює для того, щоб звільнити нашу Україну. Не кажи гоп, поки не перескочиш, та як би не було. А серце втіхи хоче радіти, звісно, рано. Далека ще дорога, але все непогано. Йдемо до перемоги. З фронту добрі вісті, ми не стоїмо на місці. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Контрнаступ, ходи з ними, баста! Коли звільняють місто від горя терористів, радіють наші люди, і радість їхня чиста. Як прапор підіймають, бійці доповідають, чергове місто вільне, країна наша сильна. З фронту добрі вісті, гонимо рашистів. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо.